Привет. Набор монет. Дивимося, сигнал, як то кажуть. Три монеті, 655 гривень. Державні символи. Сили територіальної оборони Збройних сил України. 537. Тираж 12,5 тисяч. Збройні сили України. 9 пам'ятних монет. Набір. 566. Сили спеціальних операцій. 515. 40 тисяч. Військово-морські сили Збройних сил України. 457. 40 тисяч. Збройні сили України. 435. 21 рік. Сухопутні війська Збройних сил України 430, тираж 40. Десантно-штурмові війська Збройних сил України 451 гривня, тираж 40 тисяч. Набір монет України 21 року 521 гривня, тираж 20 тисяч. Державна прикордонна служба України 423 гривні. День пам'яті полеглих захисників України 407. Повітряні сили України 423. Набір монет України 20-го року 488 гривень. КРАС 406. На варті життя 398. Учасник бойових дій на території інших держав 397. Набір монет 19 рік 512. Набір монет Яворівська забавка 1892 гривні. Срібло. Військово-морський флот 1394-40 тисяч. Військово-морський флот дорогий. День українського добровольця 1472 гривні. Дивимося далі. Донецький аеропорт Кіборги 2499 гривні. Набір монет України 18 рік 2325 гривень. Набір монет, люди, час, простір, 15 тисяч. Грошова реформа, 1950. 25 років незалежності України, 1225 гривень. Набір день захисника України, 3500, тираж 10 тисяч. Набір монети Героя Майдану, 1100. Тираж 60 тисяч. Набір дитячий малюнок 2500, тираж 10 тисяч. Набір 15 років монетному двору, тираж 10 тисяч, ціна 1925 гривень. Набір дитячий малюнок 4700. Набір дитячий малюнок 3000. Набір 20 років Національному банку 4900, 11 рік. Річний набір 8-го року 8 тисяч. Річний набір 6-го року 3200. Річний набір 2001-го року 11 тисяч, тираж 5 тисяч. Річний набір 1996 року 15 тисяч. Всім дякую, хто дивиться. Дякую тим людям, які підписалися на мій канал і ставлять лайки. До зустрічі. Буде більше. Підписуйтесь на канал.